Вітаю на телеканалі Сфера. Новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. 100 гривень за пачку цигарок. Через декілька років саме стільки доведеться платити курцям. І це не забаганка урядовців, а вимушені кроки. Бо ж якщо хочемо в Європу, змушені виконати і взяті на себе зобов'язання. Зокрема, і підняти ціну на цигарки. Тож, що чекати від здорожчання тютюнових виробів та як такі зміни прийняли рівняни, знає Ярослава Княжинська. Цигарки зростуть у ціні. Якщо нині вони коштують близько 35 гривень, то за кілька років найдешевша пачка сягне аж 100 гривень. Все завдяки тому, що з підписанням угоди про асоціацію ми зобов'язались наблизитись до принципів АКВІЗ ЄС, зокрема і стосовно тютюну. Відповідні директиви, що є додатками до євроінтеграційної угоди, мають бути впроваджені впродовж 2 років з моменту її підписання. Більшість рівнян перспективам росту ціни обурені. Такої ціни не може бути. Хай Порошенко бере собі. Держава все одно вигоди не буде мати ніякої, тільки баригам буде дохід. Хто при власті, то і командуємо з тими сигаретами, і буде доход мати ще більше, і буде сидіти у Верховній Раді. Той, хто курити, буде курити. Хай зарплату депутатам уріжуть, а тоді піднімають що угодно. Ну і люди будуть курити контрабанду, це ніякого толку не дасть. Ціни на цигарки зростатимуть щорічно на 20% до 2025 року. Такий план підвищення акцизів Верховна Рада підтримала у 2017-му. Тим самим плануючи досягти мінімального європейського рівня оподаткування цигарок, який становить 90 євро за 1000 штук. Деякі експерти кажуть, що ми надто швидкими темпами взялися запроваджувати у себе вимоги ЄС, адже багато нині європейських країн мали перехідні періоди 12-15 років. Проте координатор проєктів громадської організації «Життя» Катерина Римаренко запевнює, що насправді підняття розпочалося не у 2018 році, а ще у 2008. 2008 року в Україні запроваджена досить непогана політика оподаткування тютюнових виробів. І за цей період між 2008 і 2017 роком майже в 11 разів зросли надходження до державного бюджету. У 2017 році вони склали близько 40 мільярдів гривень. Протидія поширенню куріння та контроль за тютюновими виробами серед пріоритетів політики громадського здоров'я Європейського Союзу. В середньому ціна за пачку цигарок у Європі коливається у межах 5-7 євро. Та, наприклад, є й такі країни, як Норвегія, Великобританія, Ірландія, де за одну пачку доведеться заплатити від 9 до 11 євро. Тому ціна у 100 гривень за тютюнові вироби в Україні не така вже й страшна, тим паче, що у ній не врахована інфляція. Ми говоримо про підвищення податку на 20% щорічно, але ми не закладаємо, сюди інфляцію. Тобто може так статися, що за рахунок зміни курсу ми то вийдемо на певну ціну в гривнях, але вона може не відповідати ціні, яка буде на той момент в країнах Європейського Союзу, тому що вони також працюють над тим, аби ще далі підвищувати ціни на тютюнові вироби. Здорожчання цигарок, за словами експерта, це дієвий механізм для зменшення кількості курців. Наприклад, у Франції завдяки такій політиці лише за 1 рік кількість охочих до цигарок зменшилась на 1 мільйон. І для України, де понад 6 мільйонів курців, це неабияк доречно. Та є ще один великий плюс від плану підвищення акцизів на тютюнові вироби. Україна, власне, становить проблему для країн Європейського Союзу в тому, що у нас найдешевші сигарети. І ми є в топ-п'ятірці країн, які є постачальниками цих дешевих нелегальних сигарет в країни Євросоюзу. Відповідно, мета Євросоюзу – урівняти ціну на сигарети в своїх країнах для того, щоб не було цієї нелегальної торгівлі. Проте навряд чи це зменшить кількість нелегальних цигарок в Україні, бо ж у сусідній Білорусі пачку можна придбати лише за 92 центи. Ярослава Княжинська, Максим Гур'янов, випуск новин. Спроба номер 2. Координаційний комітет громадського бюджету Рівного знову взявся до розгляду проєктів. Нагадаємо, що минулого тижня засідання зірвали через подані ідеї щодо облаштування Басівкутського озера. Чи вдалося цього разу розглянути усі проєкти та обрати найкращі до голосування містянами, знає Ярослава Княжинська.
І знову у координаційному комітеті громадського бюджету суперечка через проекти, пов'язані із Басівкутським озером. Проєкт, коли буде закінчений водним інститутом, ми не знаємо, яка буде прибережна смуга, як вона буде йти, може вона зміниться і тому подібне. Ми не можемо два проекти зараз робити, коли вже йде розробка проєкту, розумієте? Там будуть, наприклад, ті саме біополя, біоплато, і воно прийдеться нам ці дорожки розбирати. Та Сергій Паладійчук, секретар міської ради, який також є членом координаційного комітету, запевнив, що у подальшому, якщо, звісно, ці ідеї переможуть, врахують і проєкт, який нині розробляє водний університет щодо поліпшення стану Басівкутського озера. Якщо цей проєкт переможе і дійде до голосування, на голосуванні набере найбільшу кількість голосів, то після цього в тех завданні і в проєктуванні будуть враховані всі обставини. Неоднозначну реакцію викликали й проекти по палацу дітей та молоді, адже, за словами деяких членів координаційного комітету, ці ідеї не відповідають положенню громадського бюджету, а саме вседоступності, бо ж як громада міста буде користуватися, наприклад, залом для репетиції театралів-початківців, членам не втямки. Проте за ці проекти заступився начальник управління освіти міста Василь Харковець. Палац дітей та молоді – це велика структура, в якій займається від 5 і більше тисяч дітей щоденно. Крім працівників, так само, які там перебувають. І управління освіти, мабуть, якось би неправильно виглядало, якби не дало або забило ініціативу своїх підлеглих керівників стосовно бачення їхнього подання чи неподання відповідних проєктів. Цього разу членам координаційного комітету громадського бюджету вдалося розглянути усі 110 проєктів. Рівняни матимуть змогу обрати найкращі ідеї шляхом голосування, яке стартує 17 вересня і триватиме до 1 жовтня. Скриньки стоятимуть у ЦНАПі та у міській раді. Нагадаємо, для втілення проєктів у життя потрібно набрати 300 голосів. Ярослава Княжинська, Максим Гур'янов, випуск новин. Рівненщина унікальна своїми болотами, якими захоплюються навіть за кордоном, адже саме вони визнані як первозданні, тобто за тисячі років і донині вони не зазнали людського впливу. Європейці навіть охрестили поліські болота європейською амазонкою. Лише на території нашої області знаходиться 310 об'єктів природно-заповідного фонду, проте це лише початок. Які ще національні парки планують створити у нас – дивимося далі. Нобельський національний парк планують створити на Рівненщині. Його площа сягне більше 25 тисяч гектарів. За словами співробітника департаменту екології Володимира Діковицького, над втіленням ідеї в реальність вже працюють майже 10 років. Нині залишився лише підпис президента. Матеріали зараз знаходяться в Кабміні на погодженні, після чого будуть направлені в адміністрацію президента. І там уже після цього всього буде президент підписувати указ про створення парку. Саме на території майбутнього парку зустрічаються рись, чорний лелека, лосі та білі синиці, які занесені до Червоної книги України. Окрім того, чимало червонокнижних рослин. Щоб зберегти рідкісні види, і виникла ідея створення Нобельського парку. Туди входить багато озер Зарчинського району, в тому числі і Нобельське найбільше. Там дуже багато червонокнижних видів рослин і птахів, і так само тварин. Доволі, скажімо так, з наукової точки зору і так само з рекреаційної цікава територія. Нобельський парк буде другим за рахунком на території області, бо ж у нас ще є Дерменсько-Острозький, проте він за площею програє у 5 разів. Окрім того, розміщений на 42 тисячах гектарах поліської землі і Рівненський природний заповідник, створений ще у 1999 році. Як розповідають у департаменті екології, найбільш вражаючою заповіднику заплавні ліси та первозданні болота. В цьому році 4 болотних масиви мають статус міжнародного значення. По-друге, туди входять такі великі озера, як Біле озеро на території Володимирецького району, входить Сумине озеро. У департаменті екології кажуть, у планах створення і Надслучанського національного парку. Загалом на території Рівненської області знаходиться 310 об'єктів природно-заповідного фонду, що становить 9% від загальної площі регіону. Проте за кілька років планують збільшити цю площу до 12-15% і таким чином порівнятися із європейськими стандартами в охороні природи. Ярослава Княжинська, Максим Гур'янов, випуск новин. Тече дах та немає у що вдягтися. Саме із цими проблемами прийшли на регламентну комісію обласної ради військові та поліцейські. Усі вони просили по кількасот тисяч гривень, щоб, як то кажуть, звести кінці з кінцями. Чи дослухалася комісія до їхніх потреб, дивимося далі.
Поліцейські у регламентної комісії просили гроші на одяг, бо ж бідкаються негоже, щоб члени громадських формувань з охорони порядку ходили без форми. Прошу підтримати і забезпечити даних членів громадських формувань формою, тому що, чесно кажучи, заступає на чергування хто знав чому, хто в джинсах, хто в шортах, тому треба, щоб був якийсь єдиний на зразок, єдиний однострій. На Рівненщині існує 47 громадських формувань. Щоб одягти частину добровольців, хочуть кількасот тисяч гривень. Просимо при внесенні змін до обласного бюджету на 2018 рік додатково передбачити кошти для забезпечення діяльності громадських формувань з охорони громадського порядку Рівненської області, члени яких залучаються до забезпечення громадської безпеки та порядку, в тому числі для придбання та оновлення формувального одягу в сумі 200 тисяч гривень. А вояки натомість просили у комісії перенаправити гроші. 350 тисяч гривень хочуть витратити на ремонт даху терапевтичного корпусу військового госпіталю. Є необхідність про перепрофілювання цих коштів, саме цих коштів на відновлення даху терапевтичного корпусу, який знаходиться в плачевному стані. Ще багато дощів не було, але тільки починаються дощі, сніги, і починає він підтікати. Тим більше, що хворих на протязі року проліковується до 5 тисяч чоловік. Окрім того, регламентна комісія розглянула і питання про звернення до президента щодо відзначення державними нагородами вояків УПА та вшанування на рівні держави пам'яті засновника Української повстанської армії «Поліська Січ» Тараса Бульби-Боровця. Ярослава Княжинська, Максим Гур'янов, випуск новин. Отримати посвідчення водія з допомогою електронної черги можна легко і зручно у сервісному центрі МВС у Рівненській області. В якому режимі працює центр та чи активно користуються його послугами відвідувачі – дивимося далі. Просторий офіс, електронна черга та привітні консультанти у сервісному центрі МВС щодня людно. Адже послуги з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів все ж користуються попитом. Зокрема, щодень сервісний центр у Рівному відвідує близько 300 клієнтів. На території Рівненської області функціонує 4 територіальні сервісні центри МВС. Працюють вони в Сарнах, Дубно, Володимирці і у місті Рівне. Звичайно, найбільший за кількістю надаваних послуг – це територіальний сервісний центр за номером 5641, який знаходиться у Рівному. Так, з початку року працівниками сервісного центру вже надано більше 20 тисяч послуг з питань обміну та видачі посвідчення водія і більше 23 тисяч послуг з реєстраційних операцій, тобто реєстрація, перереєстрація транспортних засобів. Щодня в середньому ми обслуговуємо у місті Рівному близько 130-150 громадян. Найчастіше, звичайно, громадяни звертаються з питання реєстрації транспортних засобів. Одним із цікавих та популярних нововведень сервісного центру є онлайн-оформлення довідки про несудимість та СМС-інформування про виконання послуг. Людина без проблем, зайшовши на сайт головного сервісного центру, може заповнити відповідну заявку і вже вказавши, де вона хоче отримати, в якому саме сервісному центрі, найближчому до громадянина, і вже отримує смс-повідомлення про готовність документів і безпосередньо їде забирати готову довідку. У сервісних центрах МВС діє принцип екстериторіальності, тобто незалежно від реєстрації громадяни можуть скористатися тією чи іншою послугою у будь-якому відділенні. Втім, дбають тут не лише про якість послуг, але і про комфорт клієнтів. Всі сервісні центри, які знаходяться на території Рівненської області, вони всі оновлені, вони всі сучасні, вони оснащені сучасною комп'ютерною технікою, у них є все необхідне для того, аби люди почували себе комфортно. Ну, наприклад, це в нас є дитячий майданчик, адже досить часто наші потенційні клієнти приходять з дітьми. У нас є книжкова полиця, буккросинг, тобто громадянин може також вільно почитати або ж принести свою книжку, взяти у нас, поділитися. У Рівному сервісний центр унікальний ще й тим, що він один в Україні, де діє єдина електронна черга транспортних засобів і в спеціалістів центру, і в експертної служби. В свою чергу це дає можливість уникнути великого скупчення транспортних засобів, що потребують огляду фахівців. Юлія Пірод, Дмитро Грабовський, випуск новин.
Прийшла осінь, а це час для натхнення та роздумів, а ще для проведення часу вдома з улюбленою чашкою чаю та близькими. Проте похмура пора року на деяких впливає негативно, і люди переживають осінню депресію. Як її побороти, ділилися з нашими журналістами психолог. Наближається осінь, а це в свою чергу похмура погода та дощі, що можуть навіяти нам сумний настрій, а інколи й депресію. Осіння депресія в більшості людей, які не мають якихось психічних порушень чи відхилень, це є такий стан завмирання організму. Організм собі нагулявся за літо, а тепер він завмирає і він намагається трошки притишити ходу, трошки зупинити якийсь хід думок, якісь процеси, вони повільнюються, щоб прийняти зиму. Тому що коли холодно, людина витрачає більше енергії. Депресивний стан буває різним. Психолог Ольга Яковлєва розповідає, що люди, які вразливі, повинні мати наперед продуманий план, як боротись з пригніченням. Може бути приємне спілкування, може якесь хобі, може навіть просто шоколадка чи цукерочка. Такі дуже прості речі, які трошки змінюють настрій. Люди різної вікової категорії сприймають депресію по-різному. Люди такої формації і того покоління, яке більш похило віку зараз, вони, звичайно, реагують, тому що це, ну, ми звикли хворіти. Розумієте? Ну, на жаль, да? ми звикли, що ми маємо періодично хворіти, ми маємо звертатися до лікарів, ми маємо вживати якісь ліки, медикаменти. І тому такі стани, організм, він знає, що йому потім якусь таку чарівну таблеточку закинуть і все буде добре. Проте такі люди – творчі та яскраві особистості, тому зміни сезонів для таких натур мають свою користь. Адже це може принести плоди у мистецтві чи інших творчих задумах. Але є інший вид депресії, що менш позитивний. Це є клінічна депресія. І ось клінічну депресію діагноз може поставити тільки фахівець, тільки психіатр. Ні подруга, ні батьки, ні друзі, ні інтернет, бо дуже часто, знаєте, в нас людина погуглила, все каже, в мене депресія, все, я лежу, мені погано, в мене депресія. Ні, тоді треба звертатися, звичайно, до фахівців, не стидатися і приймати поради і виконувати те, що радять фахівці. Якщо у вас довгий час відсутній хороший настрій, то не поспішайте думати, що це депресія. Сум можна подолати різними шляхами – від смачненького і до подорожування. Проте, якщо ви відвернулись повністю від соціуму, то обов'язково зверніться до фахівців. Ми ж вам радимо не сприймати все близько до серця і знаходити позитив у дрібницях. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський. Випуск новин. Не надто рясними, зате бурхливими зверненнями запам'яталося чергове засідання сесії Рівнеради. Однією з причин, через яку було озвучено звернення, стали сумніви щодо законності будівництва на вулиці Дачній. Подробиці дивимося далі. На сесії Рівнеради розгорівся конфлікт. Стосувався він спорудження церкви Московського патріархату на вулиці Дачній. Люди прийшли на засідання сесії з метою висловити своє невдоволення, мовляв, у період агресії Росії недопустимо споруджувати такий храм. На думку громади, це злочинне рішення, яке пройшло, і тут потрібен розголос. Наступна ділянка, яка голосувалася на цій же сесії, на 54-й сесії, в 2015 році, це ділянка по вулиці Дачня, 26. Тут голосувався продаж цієї ділянки з грубими порушеннями регламенту Рівненської міської ради. Міський голова Рівного Володимир Хомко розповів, що лише його волі для видачі дозволів на забудову мало і варто, аби за рішення проголосувала більшість депутатів. Я маю лише одну руку. Все, що робиться на сесії, треба 22 голоса, вас запевняю. 22 голоса. І нічого міський голова сам робити не може. Я відношуся рівно до всіх і в міжконфесійні різні сперечки не вступаю ні з ким. І цього не обговорюю. Нікого не лобіюю і нікому не заважаю. Ми тут давали всім землю. Я нікого не лобіюю тут. І відношусь до всіх рівно. Я коли став міським головою, зробив заяву на другий день. Як приватна особа, я греко-католик. Як міський голова, для мене всі рівні. Також, в свою чергу, у міському управлінні архітектури та містобудування запевняють, що вся документація на будівництво церкви відповідає чинному законодавству. У 2015 році за рішенням міської ради дана земельна ділянка було змінено цільове призначення. У 2018 році звернулися щодо отримання містобудівних умов та обмежень для проектування. Управління архітектури видало ці містобудівні умови та обмеження, посилаючись на те, що в генеральному плані міста Рівному
передбачено будівництво культових споруд саме в цьому місці. Врешті депутати згодили створити комісію для вивчення цього питання та надання конкретних пропозицій щодо вирішення проблеми. Юлія Піро, Дмитро Грабовський, випуск новин. Стати донором та подарувати частину себе. Верховна Рада дозволила трансплантацію органів та посмертне донорство в Україні. Кожен українець матиме право стати донором органів після смерті. Чи готові рівняни до самопожертви та яка ситуація наразі на Рівненщині, знає Катерина Сірук. Щорічно пересадки органів потребують тисячі українців, і знайти відповідного донора є проблемою в наш час. 17 травня цього року Верховна Рада дозволила трансплантацію та посмертне донорство. Наразі гострим питанням залишається створення єдиної державної інформаційної системи. Наразі в державі формується єдина база даних. Це надзвичайно дорога процедура, тому що потрібно розуміти, щоб забір органа потрібно виконуватися в дуже стислі терміни. В стислі терміни повинно бути його транспортування до точки призначення. В стислі терміни повинен бути доставлений реципієнт і швидко проведено оперативне лікування. Тому важливо, щоб ця система була злагоджена та наближена до європейської бази надання медичної допомоги для обміну інформацією. Це не стосується трупних трансплантацій, а поряд з тим, якщо мати трансплантацію кишкового мозку, це забирається донор. Це живі пацієнти, яких можна проводити трансплантацію не тільки нашим, користуватися не тільки нашим хворим, але і хворим, які проживають за межами країни, в тому числі і хворі, які мають схожі за генетичними і ДНК даними матеріали, можна трансплантувати нашим пацієнтам. Наразі на Рівненщині немає потрібних відділень трансплантології. Їх є достатньо в державі, такими питаннями займається в інституті Шалімова. Там є відділення трансплантації нирки, відділення трансплантації серця легеневого комплексу, також Запорізький інститут. Проте, аби відбулась пересадка органа, люди чекають довгий час, поки необхідну нирку знайдуть. У нас переважно вони на обліку роками стоять, в них наростає та ниркова недостатність. Завдання нефролога – трошечки призупинити оце наростання, тому що рано чи пізно кількість функціонуючих елементів в нирці, вона зменшується. Ну і компенсаторні механізми виснажуються і потребує людина пересадки нирки донорської. Ми цих людей скеровуємо в інститут хірургії і трансплантології Шалімова. Статистика показує, що пересадки нирок потребують люди переважно молодого та середнього віку. На сьогоднішній день, це на початок року в нас в Україні десь 1300 чоловік з пересадженою ниркою, в нас в області зараз 33 людини з пересадженим органом. Далі на гемодіалізі десь біля 5000 чоловік в Україні, в нас в області 172 людини на гемодіалізі. І на перитональному діалізі десь біля 900 чоловік в Україні, в нас в області варіює 10-11 чоловік. Як стверджують фахівці, донорство в Україні необхідне. Як до такого нововведення ставляться рівняни? Та чи готові стати донорами? Позитивно, якщо воно все буде чесно, на законному рівні, то так. Тому що багато людей потребує, які в стані смерті вже, але якщо той орган допоможе, то я тільки за. Дуже добре. Знову ж таки, вибір кожного. Якщо людина хоче віддати свої органи, чому ні? Це вже право кожної людини. Якби в мене вже було б так екстрено, дуже потрібно, не знаю, може підзадумалися. Питання складне та потребує роздумів, проте жертвувати органами зможе не кожен. Під заборону припадають вагітні, іноземці, люди, що перебувають в місцях позбавлення волі, хворі та ті, хто раніше надав орган або його частину. Катерина Сірук, Максим Гур'янов, випуск новин. Дубно стало першою ластівкою на Рівненщині, де відкрили інклюзивно-ресурсний центр. Саме тут же з 1 вересня особливі дітки отримуватимуть корекційно-розвиткові послуги цілком безкоштовно. Та найголовніше, тут допоможуть їм швидше соціалізуватися у суспільстві. Тож, як виглядає особливий заклад і скільки таких потрібно на Рівненщині, дивимося далі у нашому наступному сюжеті. У Дубні відкрили перший в області інклюзивно-ресурсний центр. Вже з 1 вересня близько 205 дітей з особливими освітніми потребами зможуть отримувати корекційно-розвиткові послуги. Батьки такому закладу радіють, бо ж раніше змушені були займатися у приватних. А це неабияк било по кишені. Ми, як ніхто, напевно, очікували відкриття цього центру, бо він нам потрібен просто як кисень, щоб в майбутньому
навчитись слухати і в подальшому говорити. Новенький інклюзивно-ресурсний центр розміщений у Дубенській гімназії номер 2. Заклад оснащений ноутбуками, мультимедійними комплексами та дидактичними ігровими матеріалами. Окрім того, розповідає директор центру Людмила Одварко, для зручності кімнати поділили ще й на зони. Є обладнаних два приміщення. Одне приміщення для первинного прийому батьків, для робочого місця директора, і інше приміщення, в якому нам довелося, скажімо, розмістити різні зони. Ось є зона для занять лікувальною фізкультурою, ігрова зона, місце для роботи логопеда і, крім цього, ще три робочих місця для роботи практичних психологів, дефектологів, сурдопедагогів, тифлопедагогів. Як розповів обласний очільник освіти Григорій Таргонський, такі заклади покликані соціалізувати особливих діток у суспільстві. А відтак лише цього року планують відкрити 23 інклюзивно-ресурсних центри. Інклюзивно-ресурсні центри, вони створюються з розрахунку дитячого населення в сільській місцевості від 2 до 18 років 7 тисяч діток, і в містах обласного значення це до 12 тисяч діток. Тому всі громади, всі райони, всі ОТГ включилися в процес створення цих інклюзивно-ресурсних центрів. Місто Дубно вийшло на фінішну пряму першим. Але цьогоріч ми маємо бути свідомі, що у нас загалом запрацює 23 інклюзивно-ресурсних центрів. Нагадаємо, у межах субвенції, яка передбачає державну підтримку дітей з особливими освітніми потребами, Рівненщина отримала близько 11 мільйонів гривень. Усього ж в області має бути 35 інклюзивно-ресурсних центрів. Скористатися послугами таких закладів зможуть діти від 2 до 18 років. На черзі ж відкриття ресурсних центрів у Зарічному та Сарнах. Ярослава Княжинська, випуск новин. Їхнє життя – це боротьба з хворобами, комплексами та й взагалі за місце під сонцем. Їх намагаються уникати, а найкращим вчителем, порадником і другом на все життя залишається мама. Нині потребами особливих дітей не надто часто переймаються у суспільстві, тому у них нема навіть елементарного дитячих майданчиків. Тож як же живеться таким особливим хлопчикам та дівчаткам? Дивимося далі у спеціальному матеріалі Ярослави Княжинської. Вони заслуговують на дитинство. Ну, по-перше, мало місця. От я велосипедом, він дитячий, він зовсім невеликий, доволі важко розвертатися. Ну, заходити, з'їжджати зручно, можливо, можна зайти, щоб дитинка просто подивилася, як виглядає майданчик зверху. Бо ж по гіркам, ну, не кожна дитина, звичайно, що може спуститися. Саме так Каріна Прокопюк, мама особливої дівчинки Ані, відкликається про інклюзивний дитячий майданчик у самісінькому серці Рівного, який 3 роки тому поставили за кошти благодійників. Навіть елементарних ременів безпеки на гойдалках жінка не побачила. Мамам, які приходять з дітками, що постійно користуються візочками, ну тут тільки є один пандус, на який трошки можна піднятися, подивитися згори там на майданчик. А так якихось спеціалізованих поручнів безпечних, нічого такого ми не побачили. А от маленька Аліса із мамою щодня гуляють на пагорбі Слави, неподалік дитячого майданчика. Дівчинка ніколи не каталась ось на цих гойдалках, як інші дітки. Мама Альона із сумом розповідає, майданчики для них – табу, бо ж для особливих діток вони зовсім не пристосовані. Він не пристосований для діток з особливими потребами, абсолютно. Якщо навіть взяти гойдалки, куди дитину ще можна посадити, то тоді дитині нема за що триматися, немає ніяких поручнів, отак як в колясці, дитина може випасти. Один особливий майданчик на все місто – це замало, переконані батьки. Та й не всім зручно доїздити до парку, тим паче, якщо дитина на інвалідному візочку. Майданчикам дитячим, які є у нас в місті, в передмісті, в області будь-де, треба, щоб обов'язково там були якісь гойдалки і якісь такі розважальні майданчики для діток з особливими потребами. Достатньо було б якихось ременів безпеки. Цілком згідна зі словами батьків і Зоряна Вознюк. Її підприємство вже не один рік ставить каруселі на Рівненщині. Доцільніше зробити на кожному звичайному майданчику якийсь елемент, який би задовольняв цих дітей. Або ж таки альтернативний варіант біля центрів, де ці дітки відвідують, там, можливо, це чи школи, чи це інтернати даного спрямування. Можливо, таких елементів ставити не один, а більше.
Суспільство довгі роки закривало очі на таких діток, кажуть батьки, а тому й майданчики для їхніх особливих донечок та синочків – радша фантастика, ніж реальність. Як пригадує засновниця фірми з продажу «Карусель» Зоряна Вознюк, до них лише раз надходила пропозиція щодо спеціальних гойдалок. Та й то консультаційного характеру, бо ж такі майданчики у півтора, а то й два рази дорожчі від звичайних. Наприклад, хоча б взяти таку гойдалку, щоб вона правильно кріпилася, то якщо проста буде коштувати в районі там 10-15 тисяч, велика така якось, наприклад, це, що позад нас, то для особливих дітей ця гойдалка буде від 20 до 30 тисяч. Середньостатистичний майданчик, який можна назвати середньою сумою, то він буде орієнтовно від 70 до 100 тисяч. Якщо дивитися для діток з особливими потребами, то він буде значно дорожчий, півтора, навіть два рази. Через брак уваги до потреб таких діток активісти на громадський бюджет Рівного подали відразу кілька проєктів, які б допомагали соціалізуватися особливим хлопчикам та дівчаткам у суспільстві. Серед таких ідей і створення парку інклюзивної освіти «Сонечко», який планують облаштувати на Північному. Ми першочергово звернули увагу, що в місті не вистачає, а можливо взагалі відсутні спеціалізовані місця для діток, які мають право користуватися інклюзивними такими подібними просторами. Ми намагалися поєднати багато таких компонентів, які були б доступні для багатьох діток, і разом з тим не розділяли можливість користування будь-якою групою дітей. Як виявляється, міська влада наразі не облаштовує дитячі майданчики для особливої малечі. Проте, за словами заступниці міського голови Галини Кульчинської, планують спорудити дитячий майданчик на набережній, де врахують потреби і особливих хлопчиків та дівчаток. Житлово-комунальне господарство планує великий комплексний дитячий майданчик на набережній, і частина цього майданчику так само буде для дітей з особливими потребами. Ну і в подальшому, я думаю, що такі речі будуть дуже набагато активніше пропонуватися самими людьми. Батьки ж особливих дітей сподіваються, що слова чиновників не розійдуться з діями, адже важлива кожна хвилина, бо ж їхні хлопчики та дівчатка ростуть, а вони так мріють подарувати своїй малечі щасливе дитинство. Вони би мали шанс відчути якесь от дитинство, те, що відчувають, те, що переживають дітки нормальні. Діти мають соціалізуватися, і це теж якийсь елемент соціалізації, коли дитинка приходить, може з кимось познайомитися, може так само побавитися, а не лише осторонь постояти і подивитися, як розважаються дітки. Ми маємо бути всі разом в суспільстві, не можна відокремлювати. Ярослава Княжинська, Дмитро Грабовський, Максим Гур'янов. Випуск новин. Уже зовсім скоро тисячі дітей підуть у перший клас. Для них, як і їхніх батьків, це буде крок у нове доросле життя. Наша знімальна група зустрілася з двома майбутніми першокласниками і поспілкувалася з ними про їхні очікування від навчання в школі. Що з цього вийшло, дивимося далі у сюжеті Павла Невесенка. Поки що він безтурботно грається на майданчику, та вже зовсім скоро шестирічному Євгену Мартинюку йти до першого класу 15-ї школи Рівного. Майбутній школяр ще не до кінця визначився, хоче він до школи чи ні. Не хочу, що це уроки сидіти оце і робити, а хочу, що там є лесенка і можна лазити скільки завгодно. Ага, ти я бачу, любиш лазити по лесенках. І железках. І от це. Я хочу в школу, знаєте чому ще? Тому що в мене є в школі телевізор. Втім, уся необхідна шкільна амуніція у Євгена вже є. У мене лично своя канцелярія, це ножниці, лінійки, ламайки, і ще ручки, бо парта. У мене є зі стулом на колесиках. І ігрушки на столі, або рядом. Євген Мартинюк уже навіть знає, які у нього будуть шкільні предмети. Але серед них виділяє лише один, який йому до вподоби. Уроки англійської, уроки оце математики і уроки писати. Ну от з цього всього, що ти перерахував, тобі от що так ближче до душі, що більше подобається? Фізкультура. Ще один плюс навчання у школі – це те, що поруч живе бабуся Євгена Мартинюка. Відтак, завжди можна буде поласувати смаколиками, радіє майбутній школяр. Бабочки кушати з мороженком після обіду у бабушки з м'яском.
Мама Євгена Ольга віддає сина до школи з переживаннями, адже це новий крок у доросле життя. Каже, син дуже активний та непосидючий, а ще дуже любить збирати конструктори Лего. Тому й навчальний заклад вибирали за відповідними методиками навчання. Ми йдемо саме за системою нової української школи, хочемо спробувати запропонований урядом варіант всебічного розвитку дитини. Побачимо, як піде. А це ще один майбутній школяр Денис Шишкін. Хлопець активно займається спортом, ходить на кросфіт, грає в шахи та обожнює кататися на велосипеді. Мені так подобається займатися спортом, лазити там по тульниках, по тренажах. О, бачиш, Денис, то, мабуть, в школі ти будеш фізкультуру зразу ж любити. Чи ні? На тому буде такий предмет. Я не думаю, що там є така штука, щоб для лазання так. Денис поки що не знає, сподобається йому у школі чи ні, та для себе уже також виділяє предмети, які йому точно будуть подобатися. Мені подобається тільки читати і писати. Ага. Ой. Ясно. А якби в тебе була можливість не йти в школу, не пішов би? Ну, не пішов. Ого, сонячні антени. Такий активний спортивний спосіб життя, який наразі веде Денис, часто заважає йому сконцентруватися, розповідають його батьки. Він, як і всі діти, любить гратися та бешкетувати. Втім, коли мова заходить за мультики, Денис відразу стає серйозним, адже у майбутньому він сам хоче створювати мультфільми. Для нього особливе місце в житті займають трансформери. Дядя знімає мультик з собою, з якимись там роботами, машинками там. З якимось ще, то це і є, знімає на камеру. Він вийшов десь в камеру і не ходить нікуди, а стоїть на місці, щоб знімати себе. І там, він видумує все, що йому попадається в руки. І Денис Шишкін, і Євген Мартинюк, мабуть, поки не зовсім уявляють, що таке школа і з якими випробуваннями їм доведеться зіткнутися у ній. Взагалі, як думаєш, витримаєш 45 хвилин такого сидіти на уроці чи ні? Ну, думаю, що витримаю. Думаю, ну не особо, я думаю. Вже зовсім скоро і Денис, і Євген стануть школярами. Поки достеменно невідомо, ким вони стануть у майбутньому. Для початку їх очікує 12 років навчання у школі. Проте, можливо, через багато років Євген стане успішним конструктором чи архітектором, а Денис підкорить своїми мультфільмами найвищі вершини кінематографу. І тоді ці два непосидючі хлопці прославлять наш регіон. Павло Невесенко, Дмитро Грабовський, Максим Гур'янов. Випуск новин. Мільйонні перегляди, тисячі фанатів та підписників. У п'ятницю світ відзначав День блога. Інтернет-простір заполонили блогери, що знімають свій день огляди та уроки. Для багатьох ютуберів та інстаграм-блогерів це захоплення стало вже роботою, адже це не тільки цікава справа, а ще й прибуткова. Про Рівненську школу українських ютуберів та школяра, що має свій ютуб-канал, дивимося далі у нашому наступному сюжеті Катерини Сірук. Привіт, Ютуб! Я скажений хімік Макс, і на моєму каналі цікава хімія. Світ відзначає День блога – молодий напрямок, що заполонив весь світ та став мегапопулярним не тільки серед молоді, а й у старшого покоління. Різновидів блогів зараз дуже багато. Навіть йде мова про наявність таких людей, які називаються інстаблогерами. Тобто ведуть свою сторінку в Інстаграмі і розповідають про багато цікавих речей. І при цьому заробляють на цих блогах. Стосовно класичних блогів, звичайно, це інтернет-сторінка на якійсь інтернет-платформі, наприклад, Blogspot, гуглівська платформа, або будь-які інші. Раніше популярний був живий журнал, де люди розповідали, починаючи від того, як вони люблять своїх котенят, закінчуючи, наприклад, теорією всесвітньої змови. Серед молоді найбільш популярними є два напрямки – це Ютуб та Інстаграм. В Україні мало відомих блогерів, тому і була створена школа українських ютуберів. Рівненська федерація Спасу започаткувала проєкт, який називається «Школа українських ютуберів». Чому саме українських? Ну, тому що український Ютуб, тобто українська сфера Ютубу, практично відсутня. Вона не то, що не жива, вона ще не народилася, за великим рахунком. Якщо ми подивимося, що в Ютубі шукають, що найбільш популярним, то в кращому разі в розділі «Популярне» ми знайдемо два
можливо, 3 ролики українською мовою. Один з таких вихованців школи українських ютуберів створив свій ютуб-канал, де проводить хімічні досліди. Ютуб я вибрав із-за того, що першим, що спало на думку просто. Щось так на ютуб відео почав викладати. То, щоб людям дійсно довести, що хімія не буває такою складною, а якщо її хоча б чуть-чуть зрозуміти, вона може бути навіть і дуже цікавою. Я бачу багато блогів на російській, які ведуть наші українці, і в них така ламана російська, що краще не вести. То я вже зрозумів, що дійсно, в мене російська не дуже, то я вже зрозумів, що краще буде вести на українській. Займатися веденням ютуб-каналу не так вже й легко, як може видатись на перший погляд, адже це потребує багато часу і правильного планування черговості дій. Перш за все, я придумав щось таке цікавеньке, якийсь там, допустим, чи дослід, чи от про що їм саме розказати. Про що розказувати, я не розказував, в основному були тільки досліди. То от про що, що показати саме, щоб було і цікаво, і не дуже довго. Спочатку, потім вибирав саме, що за чим розказувати, тобто, що спочатку, що в кінці буде. Після чого процес монтування та заливання на ютуб-канал. Що таке ютуб, знає кожен, проте є і ті, хто не є прибічником відеоблогерства. Дивився відеоогляди на фільми популярні і непопулярні, тому що відеоблогінг – це має в собі дві сторони – позитивно і негативно. Позитивно, тому що якщо ти чогось не знаєш, ти можеш поцікавитися експертною думкою. А негативно, зачасту думка відеоблогерів не є експертною. Це вона суб'єктивна. Та якщо ви все ж таки наважились стати блогером, то ви повинні знати, що хороша ідея та час – це головні складові популярності блогерів. Якщо ти любиш свою справу і гарно можеш про неї розповісти, ти завжди знайдеш свою аудиторію, людей, які цим цікавляться. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин. Що ж, а на сьогодні у мене все. Це були новини Рівненщини за тиждень. Я бажаю вам гарних вихідних, нехай щастить. До зустрічі. Зачіска ведучої від салону краси «Батерфляй». «Батерфляй» – салон позитивних емоцій.